Найпоширеніша помилка – доглядати за взуттям вранці, коли йдете з дому. Для того, щоб взуття служило кілька сезонів, це слід робити, як ви тільки-но перевзулися в капці. Запам'ятайте, найбільший ворог шкіряного взуття – вода, тому в жодному разі не мийте їх під краном. Протріть взуття сухою ганчіркою та намастіть кремом. Якщо черевики дуже брудні, тоді чистіть вологою ганчіркою. Хоч це і рідко буває, та все одно шкіряне взуття може промокати. Ні в якому разі не сушіть його біля батареї. Найкраще набити взуття газетами. Папір добре вбирає вологу, але щоб це сталося швидше, газети можна змінювати кілька разів. А ось устілки краще сушити на батареї. З ними нічого не станеться. Замшеве взуття теж потребує особливого догляду. Пам'ятайте, воно призначене для сухої погоди. Взуття із замші потрібно протирати сухою м'якою тканиною або спеціальною щіткою. Після цього обробіть водовідштовхуючим розчином. Наносити його потрібно по всій поверхні, поки взуття не стане трішки вологим. Таку обробку періодично слід повторювати. Отож, дотримуйтесь простих рекомендацій і ваше взуття прослужить вам не один сезон.